применять, правильно? І інспектори, по закону, якщо інспектор ГАІ мене зупинив, то він повинен приймати і рішення. Так от я ж вам кажу. Так може інспектор прийняти прийме рішення? Я знаєте, чого дуже опасаюсь російською мовою? Тому що я зараз поїду, а інспектор потім скаже, що я без його розрішення виїхав. А при чому, якщо ви будете на російській і поїдете, ну а яка різниця? Ну на українській ви поїдете. В чому різниця? Що ви балакали по-російськи, поїхали чи по-українськи? Хочу розмовляти державною мовою, інспекторе. Ні, так це ваше право, я ж вам не сказав, що ви так розмовляєте. Це ваше ж право, правильно? Інспекторе, правильно та по закону буде, знаєте як? Щоб інспектор, який мене зупинив, прийняв рішення щодо... Як далі буде розвиватися ситуація? По-людськи повинно завжди бути. Так от по-людськи. Інспектор, я хочу по закону. Якщо при цьому ще це буде ще і по-людськи, то добре, в мене ніяких заперечень немає. Ну, зараз вийде, то інспектор скаже вам, чи ознайомить вас з матеріалом, чи скажете, що я вам сказав, якщо вас не устраюють мої слова, він вийде. Ні, інспектор, ваші слова – це ваші слова. А я хочу діяти згідно чинного законодавства. Ну, я понял. Я вас понял. На це є... Як ожидаєте? Скільки мені ще очікувати? Ні, ожидаємо. Я ж теж стою з вами. Правильно? Це ваша справа, і ви можете тут хоч цілу добу стояти. А в мене ніякого бажання з вами нема спілкуватися. А, можна ще інспектора задати вам питання? Так ви, немає бажання, але я хочу, щоб той... Мене зупинили, і я хочу, щоб той інспектор, який мене зупинив, прийняв процесуальне рішення. Я хочу рухатися. Я хочу рухатися в законному полі. Добре. Скажіть, інспектор, а як ви вважаєте, а ви підете працювати у нову... Возраст не підходить. Ну, 35 там же ж, да. Возраст не підходить. То ви жалкуєте, інспектора, чи ні? А що жалкувати? Ні, не жалкуєте. А дивіться, нові можливості, нова красива форма. Ну, це все хорошо, але я ж вам кажу, я про це не думаю, тому що у мене возрастна категорія не підходить. Ну, так, підождіть. Ну, є другі роботи, або ви думаєте, оце тільки отут і все, на цьому же світ не закінчується. Я зрозумів, інспектор. Ну, у людей, я думаю, проблеми більші, горе. Проблеми, то понятно, там, робота, трудоустройство. А дома терять, родних терять, близьких терять. Я з вами згоден, війна, це жахливо. Так що, я думаю, то, що сокращають, ну, нічого страшного нема. Я думаю, тут возрастна не підходить, в другому місці десь підійде возрастна категорія. Я зрозумів. 60-70, я думаю, потяжелее устроїть, так. Ну, там 40, я думаю, ще на роки роботи зможуть. Та ніякому 40, ви на 32 максимум виглядаєте, інспектори. Так, звісно, спасибо за комплімент, ну, я зрозумів. Ні, я так дивлюся, ви так, я так файно і чемно виставитесь до водіїв. Я хотів, в мене виникло бажання Авакову у Фейсбук написати, що такі інспектори якраз є доброю кандидатурою у нову патрульно-постову службу. Ви знаєте, не треба? Інспектори, а ще знаєте, що я хочу? Після довготривалого такого часу спілкування з вами, я ще хочу, щоб ви надали мені своє службове посвідчення. Я давно жду цього вопросу. Или як? Цього требування, я вже давно жду. Ну, згідно закону про міліцію, так? Ні, так вопросу немає. Я ж вам кажу, я до вас обратився, правильно? При зверненні до громадян, я... Мельник Сергій Миколаївич. Так. Інспектор ДПС, РДПС ДАІ. Дійсно, до 22.07.19. Згоден. Що, побачили все? Та, побачив, але... Там на телефоні... Тут ви якийсь молодший. Де? Тут? Ну, на фотографії. Ну, повірте мені, це я. Ну, тут у вас світле волосся, а там ви брюнет. Та ні. Ну то, я не знаю, знаєте, техніка яка у вас, ви ж, мабуть, більше розбираєтесь в камерах. А, зараз бачу ви, так, бачу, так, так. Да. Ну то ваша обкладинка якось зображення і скажала. Ну, затирається. Так. Затирається. Ні, ну я ж достаю, якщо не видно. Я зрозумів. Мені не важко, повірте. Мені не важко і нічого в цьому нема. Пане інспекторе, так що будемо робити? Та я вам предлагав їхати, я ж кажу. Якщо ви хочете, щоб вийшов, ну, інспектор, вибачив, ну, зараз вийдеш, мабуть. Я вам предлагав їхати, ви кажете... Так, ну, а довго його чекати чи ні? Ну, як я можу вам сказати, довго читати? Давайте я піду подивлюся.
Я зрозумів. Ні, ну я ж не можу, стоя з вами, знати довго чи ні. Ну ви согласні. Правильно. Я зрозумів. Так же, як ви кажете, ви переселенець, я не бачив ні документа вашого, ну, кроме, звісно, диплома. Бачив, що ви Руслан Петрович, ви в Донецька, Донецька область вам заканчували. Ну, це ж можна де угодно, правильно? Так, так. Я машина зрозумів. Може бути теж де угодно. Я зрозумів. Їздять і Крим, і їздять, ну разі, і Луганськ, ну не скажеш, куди людина. Ви согласні? Тому що ті, хто залишились без... Інспектор, скажіть мені, будь ласка, вам більше нічим займатися? Як нічим? Ну, ви ж... А чому тут стоїте за мною, балачкуєте? Ну як балачкуєте? Ну ви вопроси задавали, от я вам відповідав. Зараз удостовірення вам показав. А може ви підете керувати дорожнім рухом? Не керувати, я його контролюю. Я нормально все бачу, повірте. Ну як, що тут можна регулювати, об'ясніть. А якщо я буду до 7 години вечора з вами спілкуватися, ви нікуди не підете? Так і будете зі мною спілкуватися? Не спілкуватися, а чого не поспілкуватися? Ну, то ж за попіздіть со мною вам деньги платять, да? Ні. А как? А чого ви так говорите? Ну а как, інспектори? Я ж не службова особа, я можу як хочу висловлюватися. А то ж і плохо, От это же плохо, що ви от это понимаете, вот так говорите. Тим более... Інспекторе, я ж частина, зрозумійте, я ж частина суспільства, громадянин, так? І суспільство тільки може оцінювати вашу працю, так? І от, знаєте, що я вам скажу? Я як частина суспільства ставлю вам навіть не двійку, а нуль за вашу працю. Ну, поставили, вам нуль. Жирний нуль. Ну, вам легче від цього? А мені ваша оцінка, знаєте, ну, особа ролі не зіграла. Ваша оцінка. А це не другі люди. Я зрозумів, інспекторе. Я зрозумів. Ваша позиція мені... Которая поддержает за помощью, они ее получают в полном объеме, даже больше, чем хотели бы. Что, и гроши ще дадите? А? Більше це що, і ще грошей на дорогу надасте? Ну я шуткую, я шуткую, інспектори. От під'їжджає, да, я там не буду говорити, хто, що. Під'їжджає, просить насос, жінка. Вона колесо сама не поміняє, ну вона ще все накачає, через полчаса спустить. Сторону брали, поміняли колесо, нічого там страшного немає. Я зрозумів, інспектори. Я зрозумів, інспектори. Пане старший прапорщик, я тут буду багато разів їхати. А, можна я буду... Поб'єте колесо, подієте, попросите. Ні, ну навіщо ви мені таке бажаєте? Давайте я буду до вас звертатися. Добрий прапорщик. Та ви називайте, як хочете. Ви ж говорите, я ж суспільство, як хочу, так і виражаю. Правильно. Ви ж можете на мене говорити, називати мене як угодно. Правильно? Правильно. Ну, а як хочете, так і називайте. Я ж вам не запрещаю тут ні їздити, ні говорити на мене як-то. Я зрозумів. Товариш старший прапорщик, добрий прапорщик, я скажу більше. Можна я вже поїду? Я вам це предлагав, що, як ви по часам орієнтуєтесь, 10 минут назад. От це 10 минут назад. Ви ж не хочете, ви ждете ж. Того, хто вас остановив. Я бажаю вам, знаєте що, добре, без пригод закінчити свою службу у МВС. Я бажаю вам на новому місці працевлаштуватися добре, гарно, щоб добра зарплатня була. І якщо ми з вами ще зустрінемося у цивільному житті, я буду за 3 кілометри кричати. Доброго дня, добрий прапорщик. Добре? Спасибо вам. А вам вернуться, знаєте як, на родину побыстрее. Не хочу, там... я не хочу. Ні, ну щоб така родина, як була раніше. Я зрозумів. Вернуться в такий дом, як треба... був раніше. Ні, інспектор, не треба, хочу, не треба повертатися в ту домівку, яка була, яка є зараз. Треба повертатися в домівку, яка стане краще, яка стане гарніше. Ну, насчет стане краще, тут я вам не скажу. Я вам желаю, ну, вы же раньше ничем, ну, я думаю, довольны были своим домом. Да. Я вам желаю того, чтобы вы вернули свой дом, тот, который вам нравился, чтобы он стал таким. Зрозуміло, інспектор. И до побачення. У вас не было вот этой нервотрепки, негатива, в первую очередь, на форму, поймите. Ваш негатив, он от синей формы перейдет на черную, на полицию. Інспекторе, можна я вам, можна я за вашою згодою надам вам пропозицію? Ну, надай. Вам треба піти працювати психологом. Це вам, це вам буде добре. Ні, не психолог. Я ніколи не зриваюсь на людей, на водителей, які б вони ні були. Просто скажу, можна?
противные, хорошие, понятно, противные, там какие-то неадекватные, смысла нет. Человек, есть такие люди, которые этим питаются. Они ждут от тебя какой-то, понимаешь. Я зрозумів, інспектор, психолог, це ваше призначення, інспектор. Мы срывались, ударили там машину, как обычно есть, там я как-то видел, кто дверь ударил. Інспектор, ви будете сьогодні працювати чи ні? Я працюю, ви ж от приїдете, передивіться, я все время контролюю дорожній рух. Все время контролирую. Так что вы за меня не переживайте. Счастливого пути вам. До побачення, инспекторы. До побачення. Приезжайте.